Доброго вечора, любі друзі. Сьогодні хочу записати, як я роблю пасхальний віночок, великодній віночок. Завтра ярмарок, отже я хочу приготувати щось цікавеньке. Основу я вже зробила. Дуже обожнюю вишиванку листів. Отже, один зробила у такому вигляді, а другу основу ось таку. Зараз ще трохи додам сезаму і буду приклеювати основні матеріали. Отже, чекайте. Ну що, я вже працюю з сезамом. Так, зараз ми зробимо таку красу, щоб віночок був більш такий великодній. Будемо приклеювати основні матеріали. Ну що ж, сезаль я вже нанесла, да, ось таке в мене вийшло, і вже починаю. У мене сьогодні там формування такі корчатка. Обов'язково, звісно, теж без крашенок. Ну і квіточки, буде багато квітів. Отже, я починаю. Це завжди цікавий процес. Цікаво, тому що цікаво, що ж буде. Який кінечний результат, ніколи не знаєш. Бо задумуєш одне, а потім бац, і хочеться вже другого. Ну, обов'язково буде красиво. Продовжуємо. Ну що ж, у мене вже частинка готова, по-моєму. Виходить дуже яскраво, гарно. От красні квіточки. Зараз ми доробимо і будемо робити далі. Так, ну що ж, основна частина вже наклеїта. Доволі таки гарно. І приступаю до останньої частини зелені. Люблю багато зелені. Та-да, віночок живий. Красивий. Поїхали. Ну що ж, мої любі, і ось такий кінцевий результат. Такий віночок можна на стіночку і можна під свічечку поставити. Буде дуже, дуже гарно. Ми з вами побачимо завтра на ярмарку. До завтра.